Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, ось минає уже 91-й тиждень великої кривавої війни, яку російський агресор веде проти незалежної вільної України. Знову, останній тиждень був, можливо, одним з найбільш кривавих тижнів в Україні. Росіяни невпинно великою кількістю атакують позиції українських воїнів довкола Авдіївки. Щодня ми чуємо понад 1000 загиблих росіян, які їхня держава немилосердно кидає на смерть. Знову російські атаки пережили наші міста на півдні України, Одещина, околиці Запоріжжя, Нікополь, Кривий Ріг. Знову балістичними ракетами ворог хотів поцілити в столицю нашої батьківщини, наш Київ. На фоні трагедії, ескалації військових дій на Святій Землі і в секторі Газа, трагедія війни в Україні на піку кривавого протистояння має небезпеку перетворитися на забуту або замовчувану війну. Повідомлення про біль українського народу зникає сьогодні із новин європейських держав. Тому так важливо сьогодні є не дати замовчати голос України. Українське християнське сумління сьогодні стукає до сердець народів у цілому світі. І сьогодні вкотре ми кажемо: Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. 3 листопада Росія вдарила ракетою «Іскандер-М» по бійцях 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади на Запорізькому напрямку. Бригада офіційно заявила про загибель 19 воїнів, точну кількість поранених не називають. В Ужгороді відбулись заходи із вшанування загиблих бійців. У Карітасі Івано-Франківської архієпархії Української греко-католицької церкви відбувся ресурсно-відпочинковий вікенд «Пасіка любові». Події організували для дітей віком від 6 до 17 років та матерів з родин загиблих і зниклих безвісти захисників України. Архієпископ і митрополит Івано-Франківський владика Володимир Війтишин очолив моління та поблагословив учасників заходу. Для присутніх організували тренінги та майстер-класи. У бою загинув одесит Юрій Глодан. Навесні 2022 року російська ракета поцілила у житловий комплекс «Тріас», убивши його дружину Валерію, її маму Людмилу та тримісячну доньку Кіру. Після цього Юрій пішов до лав Збройних сил України. Він воював у 3-й штурмовій бригаді. У місті Лозова, що на Харківщині, відбулося освячення наріжного каменя для будівництва храму Преображення Господнього Української греко-католицької церкви. Чин освячення звершили владика Василь Тучапець, екзархарківський, і владика емерит Ігор Ісіченко за участю духовенства та монашества Харківського екзархату. Преображенську парафію засновано 2015 року. Громада молиться в каплиці, а нещодавно місцева влада виділила їй земельну ділянку під будівництво храму. Отець і глава Української греко-католицької церкви відвідав з робочим візитом Брюссель. Туди він прибув на запрошення архієпископа Маріано Кручета, президента Комісії Європейських конференцій Європи, для участі в Генеральній асамблеї цієї організації і зустрічах на рівні Європейської комісії та Європейського парламенту. Блаженніший Святослав, глава і отець Української греко-католицької церкви, зустрівся з представниками Європейської комісії Олівером Верхелі, європейським комісаром з питань розширень та сусідства, і Михайлом Зібертом, виконавчим директором із питань Східної Європи. Отець і глава ОГКЦ розповів про ситуацію в Україні та душпа пастирське служіння Української греко-католицької церкви в умовах війни, головне завдання якого – зцілення ран війни і соціальне служіння. У Гостомелі запрацював перший центр зцілення ран війни Української греко-католицької церкви. Із цієї нагоди відбулась архієрейська божественна літургія. Проєкт реалізує патріарша фундація «Мудра справа». Будівництво центру підтримали вірні ОГКЦ та небайдужі доброчинці єпархії Святого Йосафата із осідком у місті Парма, штат Огайо. Збір організував владика Богдан Данило. Центр працює на базі парафіяльної спільноти Преображення Господнього Української греко-католицької церкви. Люди можуть отримати матеріальну допомогу, підтримку кваліфікованого психолога та порозмовляти зі священником.
Тернопільські капелани доставили військовим три позашляховики та квадрокоптер. Архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівський владика Василій Семенюк вчергове благословив духовну місію. Впродовж тижня отці капелани відвідали з молитвою та духовною підтримкою військових, які дислокуються на Лиманському та Бахмутському напрямках. Окрім необхідних технічних речей, було передано три евакуаційні автомобілі з високою прохідністю для особливих потреб воїнів, а також квадрокоптер «Мавік-3» та з тепловізійною камерою. Російська артилерія продовжує обстрілювати Херсонщину. Загинув 72-річний місцевий мешканець, ще троє людей поранені, пошкоджені 4 багатоповерхівки, будівлі навчального закладу і церкви. У Білозерській громаді загинула 50-річна жінка, двоє чоловіків, 21 та 64 років поранені у мікрорайоні Корабел. 39-річний волонтер отримав травми через обстріл освітнього закладу. В цих днях відбулися кілька дуже важливих історичних подій для нашого народу і нашої держави. За дивним збігом обставин, за дивним Божим провидінням, Господь Бог дав мені можливість бути присутнім у Європейському парламенті у Брюсселі саме в той момент, коли комісія Євросоюзу відкрила шлях до руху України до членства у європейській спільноті. Маючи нагоду зустрітися із очільниками структур Європейського Союзу, я вкотре доніс голос українського народу про наше незмінне бажання повернутися до сім'ї вільних європейських народів. Будучи присутнім в той момент такої відкритості структур Євросоюзу до членства України, я вкотре пригадав подію, яка сталася 10 років тому, коли під час дивних хитань дивного президента Януковича саме туди, до Брюсселю, приїхала делегація Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій, де ми разом донесли голос України, голос православних, католиків, протестантів, юдеїв і мусульман про те, що ми, як єдиний народ, декларуємо європейську ідентичність нашої нації, нашої держави і волю бути в сім'ї європейських народів. 10 років опісля ми чуємо про відкритість Євросоюзу. Я знову представив цей документ до уваги очільників цієї спільноти 10-річної давності, який вже сьогодні підписаний не очільниками церков, але кров'ю найкращих синів і дочок українського народу. І ми відчуваємо, що сьогодні біль і прагнення України все ж таки є в пріоритетах очільників Європи. Ми так хочемо, щоб нарешті українці відчули себе почутими, шанованими, запрошеними. А європейська солідарність допомагала нам і далі невпинно рухатись до перемоги України над російським агресором. Цієї неділі у Ватикані відбулося урочисте завершення ювілейного року, присвяченого 400-річчю мученичої смерті святого Йосафата Кунцевича. Цікаво, що ці святкування, які вінчали цей рік, набули потужного міжнародного характеру. Ми побачили, як постать святого Йосафата об'єднює народи Литви і України, Білорусі і Польщі. Ми чули його цікаву фразу, яку він сам про себе сказав, що його зродила Русь Україна, його виростила Литва, його вінчала теж і мученичою смертю опісля білоруська земля, зокрема Полоцьк і Вітебськ. Цей святий сьогодні надалі залишається ще доволі незнаним. Тому на завершення цих
урочистості відбулася дуже глибока і важлива наукова конференція в Папському орієнтальному інституті, де найкращі науковці з різних країн світу представили джерела, які по-новому нам висвітлюють постать святого Йосафата, який в цей складний період нашого народу і нашої церкви знову вийшов на поле борні за незалежність України і майбутнє нашої церкви. Сьогодні просимо, святий Йосафате, заступайся на небесах за наш народ, за нашу церкву. Разом з архістратигом Михаїлом і всім небесним військом підтримуйте борню нашого народу за свою свободу. Боже, благослови український народ. Благослови наших дівчат і хлопців на фронті. Боже, даруй перемогу нашому народові над російським агресором. Поблагослови нашу землю, наш народ, нашу державу твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господні на вас, того благодаттю і чоловіколюб'єм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!